Марлос цього разу на подачі. Хороший пас і удар Ракицького, рикошет, м'яч влітає у сітку воріт. Ярослав Ракицький відкриває рахунок на 24-й хвилині. Награна комбінація, подача на дальню. Ракицький пробиває, влучає у Сокола Чікалеші. Від албанського форварда м'яч влітає у сітку воріт, причому в ближній кут. Шахтар виходить уперед. Досягають свого гірники, але, звісно, розслаблятися точно не можна. Попереду ще багато часу і в цьому матчі. Попереду ще й матч відповіді. Поперек поля розігрує через Марлоса. Тут же Даріо Серна. Подача. Тайсон підбирає до нього, м'яч повертається. Степаненко на Ісмаїлі. Степаненко на йому фланзі виконує навіс. Коваленко! Гол! 2-0! Віктор Коваленко збільшує перевагу української команди в Туреччині. Класний розіграш. Розіграш, який був неможливий для суперника. Ця місія виявилася неможливою для турецьких захисників. Степаненко класно закрутив, класний навіс лівою ногою. Коваленко пробиває точнісінько у кут і рахунок 2-0. На протиході ще вийшов удар відносно подачі. Діагональ праворуч, Віща обігрує Ісмаїлі, допомагає йому Ракицький і порушує правила Ярослав. Арбітр призначає пенальті. Проскочив повз Ісмаїлі. Ну і фолив Ракицький, прокинув Віща повз Ярослава. Той трішечки запізнився і сфолив проти Емре Білозуглу. Пробиває пенальті і забиває гол. 1-2. Емре Білозуглу зрівнює. Один м'яч відігрує. Один м'яч відігрує капітан. За 10 хвилин по перерві відзначається він. Холоднокровно реалізує 11-метровий удар. Ще раз дивимося повтор. Я думаю, що немало багато приводів для суперечок. П'ятов реагував на удар. Але Емре пробив над ним.